Це Христина Кротик, жінка, дружина військового. Подружжя запросили на змагання з рукового бою побратими. Говорить, ніколи таким не займалася і у зброї не розуміється. Втім, хвилювання майже немає. Мене запросили, я зголосилася, тому що дуже люблю такий відпочинок, спорт обожнюю. Так як це перший раз, то трішечки переживаю, але я думаю, що ми справимося, все буде добре. Організували захід члени громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Запросили побратимів та членів їх родин. Зібралося близько 50 людей. Таким чином, другий рік поспіль відзначають День гідності і свободи України та День десанту штурмових військ. Ми проводимо тренування, такі змагання з лазертагу в пам'яті загинувших десантників. Сьогодні збираються ветерани, спілкуємось, згадуємо наші події 2014-2015 року, згадати, як ми були в палатках, як жили, як що робили. Це таке завжди, зустрітись всім десантникам завжди приємно. Захід розпочали з шикування та національного гімну. Рівняйсь, струнко, під прапор струнко. Учасники поділилися на команди по 6 бійців. На озброєнні – повні копії автоматів та гвинтівок. Співорганізатор Сергій Гусіді виконував роль інструктора. Ось 4 датчики, ми їх ще включаємо, вони засвітилися. Нажимаємо кнопку. Зброя готова. Знімаючи вниз запобіжника на будь-яке положення, вона вже готова. Запускається пультом, тобто це команда синіх. І вже готова. Коли буде нажат, він скаже так, пішли. І все, вже вона готова. У кожній одиниці зброї по 4 віртуальні магазини. Через кожні 30 пострілів треба перезаряджати. Треба перезарядити, нажати ось цю кнопку, так воно буде клац-клац, новий тип магазин зарядився, знову 30. І так в кожній зброї ми запрограмували 4 магазини. Тобто 4 по 30, 120 набоїв. Тобто цього воювати хватить, вистачить. Якщо в тебе попали, влучили, він у тебе через динамік скаже там, вас поранили. Потім ще раз скаже, вас поранили, потім скаже, вас вбито, повертайтесь на базу. І ви повертаєтесь і п'єте каву. Зрозуміло. Дякую. За сигналом розпочинають бій. Він триватиме до перемоги однієї з команд, тобто до віртуального знищення живої сили супротивника. Після кожного з боїв на воїнів чекав намет з гарячими напоями та козацьким кулішем. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.